344 нових інфікованих коронавірусом на Одещині за добу. З початку пандемії в області COVID-19 виявили понад 135 тисяч разів. Протягом 6 травня від ускладнень, спричинених хворобою, померли 26 жителів. А ось побороти недугу вдалося 1092 особам. Ковідні ліжка в інфекційних лікарнях області заповнені на 50%. Першу дозу вакцини минулої доби отримали 1444 жителів регіону.